типа, треба чітко розуміти, не попутати, яким першим робити, яким другим. Непонятно. Тобто, оце у тебе буде друге, так? Да? Це вже буде при розкладанні перше, а при закладанні друге. Тобто це усі циліндри. Ми як скрутимо, ми потім поймемо. Да. Ну зразу давай вставляй, куди там тобі зручно. А ну ще вгору підіймемо.